Леся Українка, без надії сподіваюся. Геть ти думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова міцна. Може квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну буду камінь важкий підіймати. І несучи вагу ту страшну буду пісню веселу співати. В довготемну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії такі сподіватись, буду жити, геть думи сумні.